Ми знаходимося біля аббатства Даунтон. А тут дивіться, скільки баранчиків. Вівців, баранчиків, як вони правильно називаються. Вон далині видно замок аббатства Даунтон. Тут знімався фільм «Аббатство Даунтон». Рекомендую, подивіться, фільм дуже хороший, я думаю, вам сподобається. Але сьогодні замок закритий для публічного візиту. Як буде відкрито, ми приїдемо, зайдемо внутрі, познімаємо і я вам покажу. Ну, а приїхали ми сюди. Завдяки Оскару вивезли його на прогулянку і трошки зняли для вас такого чудового, гарного пейзажу. А вище замок. Дивіться, як гарно, яка природа, зелена.